Навколо дуже багато білого світла. Я не знаю, де я. Я бачу клітку. Раз решітка. Два решітка. Три решітка. Чотири, п'ять, шість. Скільки ж тут цих решіток? Я пам'ятаю, я вийшла на вулицю, я не встигла вийти за ріг, як мене схопив якийсь дебелий чоловік, закрив мені рот і сказав: мовчи, су... Далі темрява, відлуння криків, напівпритомна, я відчувала, як мене тащили, як шмат м'яса, я чула писк миші. Тепер ось, я тут, від мене тхне потом і на підлозі пише. Ти лабораторна миша, я лабораторна миша, я Марія, мені 19, я люблю Джека, а Джек любить мене, яка лабораторна миша? У цю товсту клітку кожного дня приносять якісь пігулки, які всовують у мене силою. У мене чухаються пальці. У мене чешеться шкіра, я хочу вирвати її. Я знайшла тут маленький диктофон, на якому записі моїх думок. Голос ніби мій, але... Але це не я. Мій мозок цього не контролює. У записах я постійно тараторю. Я лабораторна миша. Мене виховують інноваційні люди. Я Марія, мені 19, я люблю Джека, а Джек любить мене. Яка? Яка лабораторна миша? У записах видно першу дату мого перебування тут. Рівно тиждень тому. Мене вже точно хтось шукає. Мене вже точно шукає все місто. Джек забере мене. Це ж він сказав мені прийти саме в цю годину. Саме в цей час. Це ж Джек сказав мені прийти. Джек забере мене. Джек рятує мене. Я лабораторна миша. Мене виховують інноваційні люди. Я лабораторна миша. Мене виховують інноваційні люди. Я лабораторна миша. Мене виховують інноваційні люди.
Я лабораторна миша. Мене виховують інноваційні люди.